ви не можете прийти до якогось ноунейма і дати йому 10 мільярдів доларів. Не буває такого. Тобто ви даєте гроші тій людині, якій довіряєте. Правда? Кудрецький історично провів достатньо велику роботу, і він завоював довіру наших партнерів. Я вам хочу сказати відверто, що в історії України було багато випадків, коли європейці, американці були проти тих чи інших кадрових змін, але потім все це, я вже і про Залужного говорю, я і говорю про інших там, які мали довіру, які очікувалися, що європейці очікували, що вони будуть продовжувати свою трудову діяльність. Тобто, по-перше, я би не перебільшував небезпеку звільнення Кудрицького з точки зору продовження допомоги. Допомагали не Кудрицькому, допомагали народу України. Давайте не будемо плутати Боже і зрічним. Вони й будуть допомагати народу України. Так, процес погодження допомоги буде складніший.